Криваві аварії, що відбирають життя та калічать людей. На площі Свободи сьогодні зібралося близько сотні харків'ян, аби вшанувати пам'ять загиблих під час ДТП. Ініціатором акції в рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху виступили студенти та викладачі Харківського автодорожнього університету. Висказати свої думки, як вони бачать цю проблему, як вони бачать шляхи розв'язання цієї проблеми. Тому що дорожньо-транспортний травматизм – це дуже велика проблема. Ми втрачаємо життя і здоров'я людей. Крім того, це дуже велика ще, скажімо, економічна проблема. Не спішіть, берегіть себе. Скільки гибнуть молодежі, це ваші друзі, соратники, ровесники. Витащите наушники з ушей, посмотрите по сторонам і внимательно ведіть себе на дорозі. Представники Червоного Хреста на манекенах продемонстрували присутнім, як правильно надавати першу допомогу постраждалим ДТП. Комплекс дуже важливих мероприятий, дозволяючий зберегти життя пострадавшому, а також зробити все можливе до приїзду кваліфікованої медичної допомоги, тобто бригади медиків. Что сегодня рассказали? Рассказали, как правильно, как нужно поступать себя с водителем. То есть, когда нужно вытаскивать из автомобиля, когда не нужно. Рассказали приемы сердечно-легочной реанимации. Це безпосередньо вагомий внесок в безпеку дорожнього руху, тому що саме із-за несправних транспортних засобів також стаються ДТП. Це, як приклад, це трамваї. Тобто, багато трамваїв, вони зношені на сьогоднішній день. Патрульні поліцейські показали, як притупляється реакція водія в стані алкогольного сп'яніння. Всі охочі мали змогу вдягти алкоокуляри, завдяки яким людина відчуває себе так, ніби випила 200 грам горілки або 4 келихи вина. Та найголовніше, розповідає патрульний поліцейський Євгеній Ведмедеря, це дотримання правил дорожнього руху. Невиконання правил дорожнього руху дуже часто приводить до жертв, до пошкоджень, як матеріальних пошкоджень, так і пошкоджень, скажімо так, життя і здоров'я людей. Тобто в нас всі являються учасниками дорожнього руху, починаючи від малечі, так, це маленькі пішоходи, закінчуючи дорослими водіями, які керують транспортними засобами, фури, мотоцикли, машини, всім іншим. Так, за інформацією поліції, від початку поточного року на дорогах країни сталося більше 122 тисяч аварій, з них близько 7 тисяч у Харкові. Акцію закінчили хвилиною мовчання. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.